Pillow Challenge підкорює простори інтернету. Офіційно ініціатива з'явилася лише 5 квітня. Тоді шведська блогерка Фіро перша опублікувала своє фото, вбрана у подушку, і закликала підписників робити те ж саме. За тиждень світові соцмережі зарясніли карантинними луками. Ініціатива докотилася і до Голлівуду. Оскароносна дівчина-кішка і дівчина Бонда Хейлі Беррі теж вигуляла на просторах інстаграму сукню з подушок. Україна, звісно, не залишилась осторонь. Спершу ініціативу підхопили зірки шоу-бізу. Кілька днів тому співачка Настя Каменських станцювала в своєму інстаграмі у сукні з подушок під запальні ритми. А це вже образ від відомої ведучої і хмельничанки Лесі Нікітюк. Дівчина трохи змінила правила гри і виклала образ у сукні з ковдри, з гумором підписавши пост. Щось чути стосовно Каннського кінофестивалю? А це вже сукні з подушок від хмельничан. Не уминула фешн-розвага і ведучих нашого телеканалу. Анна Боричко і Сергій Савчук теж долучилися до Pillow Challenge. Кажуть, аби не нудьгувати в самоізоляції, потрібно бути самозайнятим. Взагалі, я ще не бачучи челенджі, які запустили, я собі щодня взяла за мету робити якісь домашні фотосесії. Я фотографувалася із рушником на голові, потім я фотографувалася із ковдрою, і потім я побачила Pillow Challenge, це челендж з подушкою, і також вирішила зробити подібне фото. До речі, Аня його масштабувала, вона використовувала і простирадла, і пледи, і ковдри різні, і полотенця. Ну, не тільки подушки, так що вам на заміточку. Пара каже, участь у карантинних челенджах і флешмобах не лише допомагає не нудьгувати, а й таким чином люди в ізоляції єднаються одне з одним, хоч і через хештег та інтернет. Карантин насправді об'єднує людей у соціальних мережах. Вони почали частіше зідзванюватись, частіше, не знаю, використовувати відеозв'язок, частіше записувати відео поздоровлення один до одного, частіше телефонувати до батьків навіть. І взагалі оці челенджі, вони дуже об'єднують людей з всіх країн, тому що всі челенджі йдуть світового масштабу, і так як більшість країн постраждало все-таки від коронавірусу, люди, не знаючи того, просто всі об'єднуються, і насправді дуже приємно, тому що ти тоді розумієш, що ти не один, і якось і легше. А ще пара радить, аби не стресувати, потрібно знайти собі справу до душі і пам'ятати, карантин не назавжди. Юлія Астафурова, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.